Маленьких відвідувачів при вході до театру зустрічають повітряними кульками, які надала місцева підприємиця. Анастасія з донькою Аріною приїхали із міста Дніпро. Ми хочемо порадувати дитину. В неї сьогодні день народження. Їй 3 рочки, а вона ще не була у театрі. Хочемо показати їй виставу, щоб вона отримала якісь емоції позитивні. 3-річні Даня з бабусею Світланою – вимушені переселенці з Маріуполя. Оголошення побачили в інтернеті і вирішили прийти. Наш хлопчик ніколи не був в театрі, тому ми вирішили його зводити, щоб він не сумував. Глядачам сьогодні показують уроки матінки кози. За словами директорки Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» Ірини Трунової, вистави відбуваються щодня у 3 сеанси – на 10, 12 та 14 години. Вхід вільний. Репертуар змінюється щодва дні. У нас працює на сьогоднішній день 4 локації – це бебі-театр для найменших. Вистави проходять теж щоденно для всіх категорій, не тільки для особливо переміщених осіб, але й також для дітей нашого міста Хмельницького. Приємно, що до соціального проєкту «Арт-терапія» доєднався Хмельницький обласний краєзнавчий музей, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, тому що наверху проходять майстер-класи. Ми працюємо в різних умовах на сьогоднішній день, але намагаємось все ж таки дотримуватись графіку. Якщо є повітряна тривога, ми дітей відводимо в підвальне приміщення. У вестибюлі театру з 9 березня працює мобільна виставка обласного краєзнавчого музею. Ми знайомимо хмельничан і гостей міста з представниками нашої фауни. Птахи, звірі, як бачите, в нас тут навіть дикий кабан є, козуля, краєвиди нашої області. Тобто все те, що може зацікавити людей, як і тих, хто живуть тут, і як і тих, хто приїхали до нас з гостиною. Тут щодня безкоштовно можна побачити і комах, і птахів, і звірів, сфотографуватися, погладити навіть, чого в музеї дуже рідко коли трапляється. На 2-му поверсі театру проводять майстер-класи. Дітки, приходячи на виставу, можуть ще доторкнутися до прекрасного, відволіктися від таких сумних подій військових і долучитися до майстер-класу, який ми їм пропонуємо. А пропонуємо ми виготовити ось такого весняного зайчика. Разом з тим дітки можуть долучитися до розмальовок, розмалювати фауну – це звірів, птахів нашого краю. У нас були із Харкова, із Києва, із Сум дітки. Вони самі розказують, що втікають від війни, від грому, від блискавки, отак вони розповідають. А тут говорять, що у вас тут так спокійно, затишно і дуже приємно, вони відволікаються і радіють. Хмельничанка Майя розповідає, прийшла до лялькового театру разом з онуком Владом. Хочеться, щоб наші діти знали не тільки про війну, а про щось добре, хороше. Отримати якби насолоду від того, що ми побачили сьогодні, від цієї вистави. Щоб дитина побачила, що є ще на сьогоднішній день другі забави. Не тільки сидіти вдома і дивитися в вікно. Дитина мусить бачити хороше. А театр – це сонце, це взагалі те, що дітям дає оту енергію. От як вони сьогодні плескали, вони були задоволені, а дітям має бути задоволення від життя. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.